Поліція затримала двох чоловіків, які в січні цього року підпалили авто «Мерседес Майбах» на Жуковського. Ними виявились двоє приїжджих чоловіків. Встановлено, що зловмисники працювали у парі. Один обливав авто займистою рідиною, а інший, як то кажуть, стояв на шухері. Крім того, правопорушники вже були раніше судимими. Після затримання палії швидко зізналися. 14 января 2021 року приехал в город Одесса и на улице Жуковского в дневное время суток совершил поджог машины «Майбах». Одного з затриманих суд вже відправив під варту. Досудове слідство триває. Обом фігурантам слідчі поліції під процесуальним керівництвом місцевої прокуратури номер 3 повідомили про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Одному з чоловіків суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відповідно до санкції статті за умисне пошкодження майна шляхом підпалу зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі.